Якщо на сцені є рушниця, вона неодмінно вистрілить. У ролі рушниці в нашому випуску – діжка із креазотом. Це отруйна речовина із різким запахом, яка використовується для консервації дерева та захисту його від гниття. 20 років стояла ця діжка у підвалі будинку номер 22 по вулиці Будівельників. А 17 квітня о 10 ранку мешканців почав переслідувати неприємний запах, який доносився із підвалу. Люди викликали рятувальників і були вкрай розчаровані їхніми діями. Що було далі, дивіться в репортажі. 200-літрова діжка із хімікатами стояла собі у підвалі будинку. Хто і коли її залишив, люди вже не пригадують. Та й про вміст ємності мало хто здогадувався. Ми убирали в під'їзді, і жилець нашого дому, Юра, убирав там. Йому сказали, що цю бочку не трогай, а він любить випити. Він убирав, а потім на ту бочку пішов утром, відкрив підвал, і що в бочці було содержимое, він вилив, а бочку віднес здати, як металолом. Ну і вон така пішла, ми визвали МЧС. За словами мешканців, сусіда Юрія напередодні вже забирали правоохоронні органи і відпустили додому. Застати його там нам не вдалося. Мати каже, сина оббрехали. Людська робота даром, і людська його грязь облила. А хто вийняв ту саму? Рятувальники нас запевнили, що креазот тільки пахне погано, іншої небезпеки від нього немає. Рятувальникам було прийнято рішення про засипання цієї площі піском, після чого вона буде вивезена за допомогою місцевої органів виконавчої влади, тобто райвиконкому. Речовина – це креазот, вона не являє собою особливої небезпеки. Люди там працювали в апаратах захисту органів дихання та зору через різкий запах. Особливі загрози вона людям не несе. Експерти-хіміки натомість завіряють, креазот – дуже небезпечна речовина. І людей потрібно було евакуювати негайно, бо пари креазоту отруйні. В такому домі, в общем-то, дихати цим ніяк не можна. На Западі запретили креазот використовувати взагалі із-за його високої токсичності. Особливо опасно для дітей, от це все діло, запах. Это у людей будет высыпание на коже, в общем, аллергические симптомы, кашель, и никуда вы не денетесь. Чем теплее будет на улице, тем больше будет испарение, тем хуже для населения. Это 100%. Люди скаржаться на погане самопочуття, дуже занепокоєні, бо ніяких захисних дій не спостерігають. А розлитий креазот просто посипали піском. Кирило Бережний, Олександр Височин, новини 9 каналу. І вже зараз нам стало відомо, що пожежно-рятувальна служба таки визнала небезпечність креазоту для людей і виїхала на вулицю Будівельників усувати наслідки. Про результати будемо знати у вівторок.